Вітаю вас! В ефірі «Телеспортклуб» – програма для відданих прихильників спорту. Я, Олександр Хріщенко, зараз розповім вам про найцікавіші та найбільш видовищні змагання, які відбулись в місті за останній тиждень. Влаштовуйтесь зручніше, далі розкажемо про таке. Юні криворізькі хокеїсти команди «Кривбас-2004» з нагородами завершили дебютний сезон національної першості. Минулого вікенду в СК «Богатир» пройшов чемпіонат міста з пауерліфтингу. ДЮСШ номер 1 прийняла обласну першість зі спортивної акробатики. Криворізька федерація у лідерах обласного чемпіонату з традиційного каратедо. Баскетбольний клуб «Кривбас» в рамках суперліги «Фаворит Спорт» провів перший матч півфінальної серії з київським «Динамо». Гордість криворізько-юнацького хокею команда «Кривбас-2004» завершила сезон на мажорній ноті. Дебютний чемпіонат України U12 для підопічних Сергія Браги виявився більш ніж вдалим. Наші молоді таланти удостоїлися бронзових нагород в нерівній боротьбі, поступивши з двома сходинками більш досвідченим колективам – Донецькому Донбасу та Київській Крижинці. Минулими вихідними на Криворізькій льодовій арені призери зіграли заключний матч сезону з харківською командою з Дюшор Динамо. Прямо зараз дивіться, хто виявився тріумфатором цього поєдинку. Ще за кілька турів до зустрічі з харків'янами стало відомо про подвиг Сергія Браги та його юного колективу. Фактично, команда, яка всього-навсього 3 роки стоїть на ковзанах, створила справжній фурор в дебютному сезоні еліті юнацького хокею. Напевно, настільки успішний результат «Кривбасу-2004» не був би досягнутий, якби не величезна батьківська рука допомоги та кропітка робота головного тренера Сергія Браги, підхопившого команду перед самим стартом всеукраїнської першості. Трудності я не боявся, головне, що ребята були готові к участю тут, не без помощі, звісно, батьків. Цілі у нас, звісно, в початку були такі призрачні, да, то есть... Только участие, ну, по ходу чемпионата мы поняли, что мы можем бороться за медали, да. Вперше змагатись на такому високому рівні дуже непросто, але для юних хокеїстів такий досвід – це безцінний скарб. Ну, когда забиваешь, очень такие переполняют эмоции, прям прыгать от радости хочется. А вот когда проигрываешь, это не сильно веселые эмоции и грусть. Ну, вообще, первый раз в чемпионате – это очень классно. Грають наші спортсмени в атакуючий і яскравий хокей. В цьому переконалась наша знімальна група особисто. Та й суперник, який не зміг протиставити нічого путнього. Різниця в турнірній таблиці на момент протистояння була значною. Кривбас достроково завоював 3-ю сходинку, у той час як Дюшор Динамо Харків за 28 матчів здобув лише 1 перемогу в овертаймі, отже розташувався в самому підвалі таблиці. Господарі постійно володіли ігровою ініціативою, тримали гру у своїх руках, практично не даючи жодного шансу гостям створити небезпеку біля власних воріт. Ніяких дивідендів харків'янам не принесла і гра у більшості. У свою чергу Кривбас без проблем знаходив прогалини в захисті суперника і радував результативністю. Обидва матчі закінчилися, як кажуть, в одні ворота. У суботу підопічні Сергія Браги забили 5 сухих шайб, а наступного дня Дюшор Динамо Харків був битий з ще більш сухим рахунком 7-0. Ці хлопці і дівчата фізично дуже гарні та сильні – гладіатори нової епохи. Мова йде про спортсменів пауерліфтинга – спортивний напрям, що прийшов у нашій краї із Заходу. Цей вид спорту налічує 3 вправи – присідання зі штангою на спині, жим штанги, лежачи на горизонтальній лаві та станова тяга штанги, які в сумі і визначають кваліфікацію спортсмена. 9 квітня в спортивному комплексі «Богатир» атлети проявляли свою майстерність саме в жиму штанги лежачі. Це на перший погляд все достатньо легко. Ліг на лаву, зняв штангу з дисками, опустив на груди та підняв. Насправді все далеко не так просто, як виглядає. Для гарного результату потрібні неабиякі фізичні зусилля, правильна техніка виконання вправ та, звичайно ж, регулярні заняття пауерліфтингом. Молодь, яка обирає цей спортивний напрямок, розвиває силу та міць. Пауерліфтинг – це завжди був для розвитку молоді, для популяризації спорту. Менше всього травмується в пауерліфтингі. Тому молоді, вона как бы рветься к этому і йде, виступають, показують результати. От навіть приводять дітей своїх.
Ці змагання проходили за версією IPF. Це всесвітня керуюча організація пауерліфтингу, яка має державний, а не комерційний рівень. Тому подібні заходи завжди проходять абсолютно безкоштовно. Суперництво відбувається двічі на рік – в квітні та грудні. Віктор Курочкін – заслужений тренер України з величезним стажем. Виховав багато іменитих спортсменів, серед яких є майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи та світу, рекордсмени України – Олександр Гончар та Дмитро Головинський. Одні з перших вихованців секції пауерліфтингу СК «Богатир» вже зараз привчають своїх дітей до богатирського спорту. Вогонь в очах хлопчиків та дівчаток різного віку тільки підтверджує величезне бажання займатися улюбленою справою. Я хотів, щоб стати чемпіоном, як мій папа, і ходив в спортзал. Це був моє перше виступлення. И я буду продолжать, и буду еще тренироваться. Молодец. И никогда не буду сдаваться, буду идти вперед. Занимаюсь уже почти год, выступала на Кубке Украины по становой тяге. В прошлом году, в этом году тоже буду выступать на Кубке, на чемпионате, точнее, уже Украины. В жиме и в становой. Больше выступаю как в становой, в жиме только пробую, начинаю. Ну, надеюсь, получится. Вже найближчим часом, 17 та 18 квітня, кращі спортсмени з пауерліфтингу змагатимуться на чемпіонаті України, переможці якого спробують свої сили на міжнародному рівні. Спортивна акробатика. Зайве говорити про видовищність цього олімпійського виду спорту. Прямо зараз пропонуємо на власні очі переконатись у красі та неповторності спортивного мистецтва. Як відомо, кожен вид спорту має свої особливості. Спортивна акробатика добре розвиває м'язи та вестибулярний апарат. Аби виконати будь-який, навіть найпростіший елемент, необхідні неабиякі зусилля. Акробат знаходиться в кратковременному перебуванні в воздухі. Йому потрібно моментально, у нього як мозок, як електронно-счетна машина, моментально має зорієнтуватися в виконанні елемента і приземлення, щоб прийти так, щоб не травмуватися. Минулого вікенду тут, в ДЮ США номер 1, пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивної акробатики. У змаганнях взяли участь спортсмени з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, колишнього Орженікідзе, нині місто Покров, та нашого Кривого Рогу. Вік учасників різний – і старші акробати, і юні спортсмени-початківці. Ми хочемо потрапити на Україну, на міжнародне змагання, зайняти перше і друге місце. Тут у мене багато друзів, багато напарників нових. З-за цього мені тут дуже подобається. Про важливість обласної першості та рівень підготовки криворізьких акробатів нам розповів старший тренер обласної збірної. Саме головне соревнування області по спортивній акробатиці. Определяє ще збірну області на год, та команда, яка прийме участь на чемпіонаті України. Кстати, 26-29 апреля буде у нас Кубок України, в якому теж збірна області Дніпропетровської буде участвувати в цих соревнованнях. Слід відзначити, що криворізькі спортсмени продемонстрували високий рівень майстерності. У категорії «Майстер спорту» перше місце посіла жіноча пара Катерина Сидоренко та Олена Орловицька. У категорії «Кандидат у майстри спорту» одразу дві наші пари отримали нагороди. Валерія Кобець та Вікторія Козловська показали найкращий результат, тоді як Єлизавета Плосконос та Вероніка Журавльова посіли третю сходинку. Ще один срібний комплект нагород отримала пара Олександра Мазур та Ганна Батанська, які виконували вправи у першому розряді. Минулої суботи у 74-й школі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з традиційного карате-до. В змаганнях взяли участь 5 колективів – 3 місцеві спортивні школи та 2 заклади з Дніпродзержинська. Загалом більше 120 учасників. З наступного нашого сюжету дізнаєтесь, який результат у криворіжців. В обласних та всеукраїнських змаганнях з традиційного карате-до Криворіг завжди тримає найвищу марку. Ось і цього разу федерація «Басайдай» завершила турнір в лідерах. Загалом із 63 медалей 32 нагороди отримали криворіжці. Найбільше враження на суддів справили вихованці Віталія Галінського, на рахунку яких 20 медалей. Поспілкувавшись з організатором змагань, ми дізнались про особливості цього виду спорту. Традиционное карате отличается от других направлений тем, что здесь особое внимание отдается
техники из японского искусства, так как именно правильная осанка, фиксация удара, прижатие пяточки, то есть это культура движения, которая была воспитана в Японии и которую мы соблюдаем эти традиции в наше время. Именно по соревнованию по традиционному карате требует от нас именно четкого исполнения той базы, основы, которая была заложена в Японии. За кілька днів у тій же спортивній залі школи номер 74 відбулася не менш цікава атестація на пояси. Спортсмени з традиційного каратедо мали змогу покращити свої знання та навички і в результаті отримати вищий за рангом пояс. Атестація включає в себе 5 розділів. Це техніка кіхон, базова техніка. На кожен пояс вона відрізняється в зв'язку з тим, що чим складніший пояс, вищим рівнем знань, тим сильніше, більше требований к спортсмену, который данную технику выполняет. То есть его знания увеличиваются. Вторая техника – это ката, которая непосредственно исполняет спортсмен. На каждый пояс она определенная. Есть ката на свой пояс. Вот. Третья техника – это кумите, то есть поединок спортсмена, подтверждающий уровень. Четвертый раздел – это физическая подготовка спортсмена. То есть насколько спортсмен с каждым поясом увеличиваются его физические данные. И пятый раздел тамисивари – перебивание твердых предметов. Спортсмены, которые сдавали на пояса, сегодня доказали о том, что они хорошо подготовились за определенный свой период и показали хороший уровень и получили свои заслуженные пояса. Чотирнадцятого квітня наш БК «Кривбас» провів перший матч півфінальної серії плей-офф Суперліги «Фаворит спорт». Баскетбольним опонентом підопічних Валерія Пліханова став столичний клуб «Динамо». Далі дізнаєтесь, хто зробив перший крок на зустріч у вирішальній стадії. Ще напередодні зустрічі найрезультативніший гравець «Кривбасу» Дмитро Глєбов наголошував на важливості протистояння з динамівцями. Починається одна з найголовніших стадій плей-офф. Суперник сильний, але ми вже доводили не раз, що імена в баскетболі вирішують не все. Оптимістично заряджав і спортсменів, і вболівальників лідер кривбаської команди. «Динамо», який з придбанням Олександра Липового та Михайла Анісімова помітно розширив свою ротацію, тим самим зміцнивши проблемні позиції, перевершив криворізький колектив наявності майстерних виконавців. Однак «Кривбас» по ходу сезону наскільки зарекомендував себе дисциплінованим, добре злагодженим колективом, що вся зірковість киян тьманіла на тлі безперебійного криворізького конвейера, принаймні до вчорашнього вечора. Перший матч півфінальної серії плей-офф між «Кривбасом» та «Динамо» показав, фізично та морально краще підійшли до гри гості. Підопічні Валерія Пліханова практично весь матч наздоганяли суперника за винятком стартових хвилин, коли «Кривбас» повів у рахунку 6-1. Після чого Київ повільно, але вірно прибрав ініціативу до своїх рук. Фірмова зброя команди з Кривого Рогу в самий потрібний момент не спрацювала. Гравці «Динамо» Олександр Липовий та Михайло Анісімов без особливої напруги розправлялися зі своїми візаві та збільшували командний гандикап. «Кривбас» знаходив порятунок у грі передньої лінії. Атаки Максима Івшина та Дмитра Тихонова здебільшого виявлялися вдалими, але криворізькі редути, як і раніше, залишали бажати кращого. Київ виграв першу половину з перевагою плюс 7. На жаль, після перерви червоно-білим виправити ситуацію не вдалося. Хоча коли команда скоротила відставання до мінус 2, на хвилинку здалося, зараз наздоженемо. Але сімочок Анісімова розвіяли подібні думки. «Динамо» вміло нейтралізував всі сильні сторони «Кривбасу», навісивши міцний замок на руки і Дмитру Глєбову. А коли не йде гра у снайпера, розраховувати на позитивний результат складно. Фінальна сирена констатувала перемогу київської дружини з рахунком 82-70. Після матчу найрезультативніший гравець у складі обох команд Олександр Липовий та головний тренер «Кривбасу» Валерій Пліханов поділилися своїми думками щодо результату гри. Обідне пораження було тут десь місяць назад, і ми знали, що буде дуже складно грати тут, тому що підтримка і захист «Кривбаса» дуже жорстка, тому мы выкладывались на площадке на максимум, и я хочу поздравить всех наших игроков с самой отдачей, потому что если бы не это, если бы не поддерживали друг друга, наверное, бы ничего не получилось сегодня. Мы старались выполнять установки тренера, что-то получалось, что-то нет. Мы должны сохранить силы на завтра. Конечно, не у всех это получилось, завтра будет очень тяжелая игра, так как отдыха мало, и поэтому
Я надеюсь, что мы сделали первый шаг, и все-таки серия будет нелегкая, поэтому будем анализировать и смотреть дальше. В первой половине, в первых двух четвертях абсолютно не справились в индивидуальной опеке Липова, во второй с нами, как с мальчиками из детской лиги, играл Анисимов. К сожалению, все наши наработки, которые мы пытались воплотить в жизнь, сегодня не удались. Повторяюсь, основная причина именно в этом. То есть мы не справились с двумя игроками персонально. Поэтому я вынужден был играть больше, чем я планировал зону. Ну и надо отдать должное ребятам из Киева, они сегодня хорошо попали даже при этом. При этом могу сказать еще один момент, мы не попали в своем зале 12 штрафных. Как раз 12 очков мы проиграли, то есть не очень хороший показатель. Плюс 15 потерь для такой игры это многовато. Но знаете, как говорят, проиграно сражение, но не проиграна война. Мой земляк Бубка всегда говорит, пока у тебя есть одна попытка в запасе, ты еще не проиграл. Так что мы еще не проиграли, мы еще поборемся. Динамо повів у серії 1-0, але лідер протистояння вирішиться за підсумком 3 перемог, тож у нашої команди все попереду. Ви дивились Телеспортклуб. Останні найцікавіші події спортивного Криворіжжя за тиждень. Наш ефірний час добігає кінця. Працював для вас Олександр Хрищенко. Бажаю завжди оптимістично дивитись вперед та триматися позитивної хвилі.